Так, ну ось, друзі, просиділи, пішли на тренування і просиділи в укритті, бо повітряна тривога. Зараз біжимо в львівські круасани, да? Так. Дідушка нас там зараз буде чекати. Так. Поп'ємо какао там, смачний там какао. Да. Взяли ось смаколики у пікарні, мафіни там, кусочок піци. Зараз біжимо в львівські круасани. Сніжок потроху сипеться, тільки мокро все кругом. Настали холода. Ми в парку вже з Дімкою не йдемо, так? Да? Холодно, ще й ворота закриті. Вже вроді повітряну тривогу, відбій, а ворота закриті. Пішли, підемо далі. А, білим-біло все, о, як красиво. О, дідушка. Не було. Що ти розказуєш? Пішли, там тепленько, зараз согріємось десь. Тихіше, добігли ми до львівських круасан. Взяли Дімки какао. Скоро ми всі поїдемо додому. Взагалі-то ми вже вдома. Бажаю, щоб у нас був найкращий дім у світі. І тут скоро ми всі поїдемо додому. Ти теж поїдеш додому. Так, по дорозі зайшли, мафіну купили. Дімки шоколадного. Мені гарбузового. Да. А дідушки піци. Ой, трошки вона. Ой, а що це? Чим вона? Це какая-то. Ну як там було написано? Дольче чи що? Короче. А? Туди? Да. О, а хто там? Дімка, привіт! Бабушка теж. Дідушка, бабушка. Привіт, бабушка. Іди з Дімкою поздоровайся. Привет. Скажи привет, Димка. Привет, Димка. Такие балерины, да? А ну, делай так ее на. Подожди, брось ручкой. Так, смотри. О, какая прелесть. Тут сколько красивых этих прикрас. Какие красивые. Ой, дивись, да? А ось колокольчик маленький. Кольчик держи. Держи. Красивый який. Колокольчик. Колокольчик. Угу. Ось ялиночки. А. Я вижу, это какой-то стрекоза там. Стрекоза, где? Вот она золотая. Ой. Ну-ка. Тоже какая красота. О, это Додя на елку. Да, тут все на елку. Красиво, у всяких гномики. О, я вижу такой-то белый олень. Олень? А ось прикраси, бусы всякие. О! Кто там? Деревянные якісь, да? Да, это складывать можно. А-а-а. Мне нравится вот такой. Красота. Красота. И ялыночка. Где? Ну ось. А тут ось маски всякі. Де? Де? Ну от це маски, бачиш? Звірятка разні. Ой, собачки. А, оу, отак. Дімка у нас шериф. Шляпа, це у тебя шляпа стоїть? Карнавальна шапка. Ні, то звірята. А скільки ж
О, тут не знайдеш, де тут що. Угу. Ось такі ігрушки. О, яка лошадка класна. Ось. Ага, маленька ялиночка. І що там з ними робити? Ну, вона стоїть на столику, і там маленькі ігрушки. Угу. Ночик, да? А це для свічки, бачиш, сюди ставить, на столі поставить, і потім свічку буде красиво так все приливається. Ось це на лапа. Капелюх, фігурка, прикраси. Да, я візьму 24. О, глянь, а ну-ка, одівай. Одівай. Лисичка. Хоп. Дімка. Якийсь барсук. Барсук. Хочеш? Лисичка. Лисичка? Собачка якась. Лисичка. Ой, а ось глянь, корона. Глянь. На принцессу корона. А, є за такой-то пояс. Кого? Пояс? А, так это цепи. Да. Ну, що такое поїзд? Та у нас вдома що-то там є, і поїзд, і то зараз наберемо. У нас ми в тому році щось купляли. Пошли. Так, це зайшла в Аврору, купила онуку печенье, да, там трошки дешевше, по 19 гривень. Бо у тебе вже 20 чим-то. Так, а у тебе сьогодні купили водичку. І сок. Сок, Дімочки, купили. Ось таке масло. По карті АТБ, кажу, це по карті АТБ дешевше. Мило це по карті АТБ. Ну, це Маріко, це десерт, яким. Ось курячий бульйон по карті АТБ. А це сметана і трошки красного мака. А ще купила цю муку борошну. 2 кілограми. Час. І сьогодні у нас, а сметанку купили для чого? Ну, сьогодні у нас пиріжечки. Пиріжечки і з горохом, і з картопляним пюре. Не буде нам смачно.